Доброго тобі здоров'ячка! Вітаю тебе! Сьогодні ми проговоримо три кроки антистресу. Три кроки для того, щоб звільнити нашу ментальність, допомогти нам внутрішньо не лише психологічно, медитаціями, афірмаціями чи тому подібними речами. Нам важливо також зрозуміти, що наше тіло залежне від того, що ми туди кладемо. Тобто, якщо ми туди кладемо їжу, яка може нас підтримати, значить ми отримуємо правильний результат. Якщо ми застимулюємо ті гормони, які нам необхідні, значить ми отримуємо який результат? Правильно, потрібний. Тому гайда, зараз будемо про це все розмовляти. З вами Ростислав Романів, євродієтолог. Погнали! Перш ніж перейти до 9 продуктів, які я називаю своїм топом антистресу і використовую їх вже в практиці більше 5 років, хочу наголосити одне, що інколи ми навіть не підозрюємо, що потрапили у стрес. Насправді, багато людей, які потрапляють у стрес, вони цього не підозрюють. До того моменту, коли доводять своє тіло до повного руйнування. Саме тому нам потрібно зробити стратегічний план дій прямо від сьогодні. Тому що ти є особистість, твоє тіло – це особистий твій резерв, це твоя фортеця, яку оберігаєш ти. Це твоя фортеця, з якої ти можеш захищати своїх рідних, близьких, друзів, цінних для тебе людей, одним словом. Тому, будь ласка, віднесись до цього відео серйозно, приймися прямо зараз записувати, занотовувати і приймати це в практику. При можливості, при мірі можливості, я розумію, що в кожному якомусь місті, в кожному будинку може бути зовсім по-різному зараз співвідношення продуктів, можливості приготування. Якщо ти використаєш ці продукти, я буду використовувати їх максимально в простих формах, ти допоможеш своєму тілу, ти допоможеш своїм близьким та рідним, ти допоможеш своїй країні, ти допоможеш цілому світу, тому що ти станеш сильним, потужнішим, енергійнішим. Або сильною, потужнішою та енергійнішою. Погнали! Продукт номер один – це буде висівки. Висівки, вони дуже цінні для нашого організму, тому що це є пребіотик своєрідний, так? Стимулятор, це є ці цукри, які не перетравлюються нашим кишківником, але там гарно працює наша мікробіота. Пам'ятай, що твій кишківник – це виготовлення твого гормону серотоніну. Там сидить твоє щастя, тому, будь ласка, зроби так, щоб не вживати, наприклад, каші з антинутрієнтами, які перешкоджають засвоєнню певних мінералів, а зроби навпаки те, що може тобі допомогти. Висівки, наприклад, я би на твоєму місці вибрав собі ті, які тобі більше смакують. Є велика кількість висівок, а ми прийняли досить таки давно вже їх використовувати як непотріб, але насправді там і зберігається велика кількість цінних нутрієнтів, мікро та макро. Тому, будь ласка, віднесись до цього серйозно і прямо зараз в своєму житті активуй висівки при споживанні з водою, з ягодами, з шоколадом чорним, з насінням соняшника, з насінням гарбуза. Долучай туди горішки різні. Роби смачно, насолоджуйся і їж. Допомагай своєму внутрішньому я, своїй так званій мікробіоті. Тому, будь ласочка, ти зараз концентруйся. Я розумію, що виглядає трішки дивокувато, але я поставив це під пунктом номер один для того, щоб це ти активував прямо зараз. Запиши собі висівки, добре? Погнали! Під номером 2 я би хотів наголосити на те, що дасть велику кількість мінералів в твоє тіло. Я думаю, що кожен з нас погодиться, що доїдати мінералів у спокійні часи, не говорю вже про неспокійні часи, важко. Що треба робити? Як треба робити акценти, на які продукти саме зараз, саме з овочів? Я би зробив акценти на твоєму місці і на своєму місці. Зеленолистові, можна також хрестоцвітні. Долучайте різні види капуст, долучайте різні види зеленолистових. Чим більше, тим краще. Особливо ті, що трішки гірчать, допомагайте вашій печінці. Тому що ваше тіло, коли в стресі, виділяється велика кількість гормонів, а це гормони, які називаються стресові гормони, особливо найнебезпечніше це кортизол, це постійне прокручування якихось думок, воно руйнує тебе зсередини. І якщо в тебе немає ресурсу буферного, а саме антистресових нутрієнтів, тоді, вибач, ти будеш падати кожного дня. Не лише фізично, але ти будеш морально подавлений, подавленою. Тому збережи собі зараз під пунктом номер 2 долучання зеленолистових також хрестоцвітних, які можуть допомагати тобі, знову ж таки, факторів пребіотиків, також великої кількості вітаміну С, ну, відповідно, мінералів, таких як калій. Це просто без нього нікуди зараз у нашому суспільстві, де ми все консервуємо, де ми все переробляємо і велика кількість натрію присутня. Добре? Додивившись до кінця це відео, ви отримуєте 2 чудових бонуси, які я тут описав. Ви побачите антистрес не лише на фоні продуктів, але також на основі цих класних елементів, які доповнять ваше харчування, і ви будете бомбово вражені. Топ номер 3 – це буде цитрусовий. Цитрусовий – це цей вид нашого фрукту, який нам буде допомагати у досягненні мети не лише по вітаміну С. Велика кількість
антиоксидантів, нутрієнтів, яка присутня у цьому плоді, принесе нам забезпечення енергії. Також оця волога, яка там присутня, цей сік своєрідний, який із клітковиною тільки важливо поєднувати на фоні інсулінового і глікемічного індексу, долучить в твій організм енергію. Це як буде енерджайзер. Можливо, ти бачив колись, коли заряджали або підключали лампочку, конектили до лимону. Не все там так просто насправді. Це дуже енергетична одиниця. Звісно, якщо ти просто зробиш сік, це буде перешкода. Спробуй навіть долучити трішки шкірочки. Шкірка, вона захищає цей лимон, цю апельсинку від того, щоб вона не окислилась, тобто від кисню. І там дуже велика кількість антиоксидантів. Відповідно, від цього ми якраз і називаємо антиоксиданти, щоб не окислювалися якісь певні елементи або плід сам не окислювався. Добре? Зверни на це, будь ласка, увагу. Дуже важливо. Під номером 4 я назву насіння. Різні насіння, які допоможуть тобі зберегти та примножити нутрієнти, які дуже важко долучити у стандартному раціоні. Ці насіння гарбузові, соняшникові, насіння чія, насіння льону, насіння сезаму, вони тобі допоможуть зберегти і утримати велику кількість тих нутрієнтів, які ти не отримуєш. Уяви собі, що ти маєш поставити велику кількість нутрієнтів у своє тіло кожного дня. Я не говорю зараз про жиророзчинення, тому що вони можуть накопичуватись в нашому організмі, ну і відповідно в печінці також залізо. Далі тобі потрібно накопичення, тобто примноження кожного дня щоденне. І ось, щоб цей кладезь поповнювався, тобі потрібно зробити простий крок, долучити насіння. Чищені насіння, не смажені, не солені, просто натуральні насіння і споживати їх щоденно. Дивися, звісно, по пропорціях вже від свого дозування. Там жінки, чоловіки, активна форма життя, неактивна форма, пасивна. Тобто ти вже собі аналізуєш сам, підбираєш по нормах. Моя ціль зараз донести тобі, що це важливо і ти зробиш правильний крок, якщо зараз це активуєш. Тому що 50 нутрієнтів щоденно самі тобі в тіло не залізуть, тобі потрібно допомогти. А ми, крім того, що допомогти тілу, ще йому шкодимо, тому що даємо велику кількість антинутрієнтів, велику кількість цукрів, мучного, молочного, м'ясного, яке більш перешкоджає твоїй ментальній стабільності, ментальній радості та стимулу до життя, саме твого життя, твого потенціалу реалізації, твого бадьорого стану. Це дуже важливо. Домовились? Пункт номер 5 – це буде важливий пункт в нашому списку – йод. Я не буду зараз говорити, як він функціонує, як він допомагає очищати твій організм від важких металів. Я просто скажу, що це метаболічний своєрідний мінерал, який працює з твоєю щитовидною залозою. Тобто, коли ТТГ, гормон гіпофізу, б'є по твоїй щитовиці, вона продукує з 4 атомами йоду гормон Т4, який потім в подальшому активовується в гормон Т3. І це вже активна форма, яка допомагає тобі підтримувати метаболізм, отримувати енергію та здобувати те, що ти хочеш від цього життя. Відповідно, зараз ти можеш прийняти рішення здобувати йод з продуктів харчування, а саме це може бути з морської капусти. Є так насіння гарбузове, є також полуниця, яку ти можеш долучати. Але я рекомендую все-таки використовувати морські водорослі, оскільки концентрація йоду та його доступність в органічній формі є набагато вища. Наприклад, ламінарія, вона прихильниця важких металів також у собі, але це незначна міра порівняно з тим, яку кількість йоду вона несе. Тому, будь ласка, сконцентруйтесь на це, тому що це зараз важливий елемент, який можна втратити, а в подальшому його поновити, а саме його нещадні руйнування, які залишить після себе, буде дуже-дуже-дуже важко поновити або взагалі неможливо, і тоді буде гормональна заміна терапія. Тому будьте, будь ласка, обачні. Йод долучаємо в раціон. Домовились? Пункт номер 6 – це пробіотики своєрідні, які будуть нам допомагати підтримувати наше тіло. Це не йогурт, це не молоко, не тому подібні речі, які називають пробіотиками. Я зараз говорю про ферментовані овочі або сам овоч, який ви з'їдаєте. Наприклад, те, що я рекомендував вам вище з'їсти капусту, вона теж має лактобактерії на собі, на своїх листях, і вона допомагає вам як пробіотик і пребіотик, тобто там два в одному. А якщо ви зараз долучите ферментовану капусту, це буде концентрація пробіотиків. Тобто нам важливо допомогти не лише нашому кишківнику, але також ніжно підтримати наш шлунок, що не робить зовсім ніяка молочна продукція. Тому, будь ласка, прямо зараз долучайте собі ферментовані продукти, такі як квашена капуста. Старайтеся менше давати туди солі, споживайте її в більш-менш промитому вигляді. Тоді ви можете закалібрувати те, чого так бракувало в перших пунктах, тому що ми дали пребіотики, а це вже пробіотичний стат. Пункт номер 7 – при можливості, при нагоді долучайте різнокольорові овочі. Оскільки вони теж мають різні антиоксиданти, плюс вони допомагають вашому організму в різних
напрямках. Наприклад, якщо вони трішки пекучі, якщо вони трішки гіркуваті, якщо вони трішки неприємні на ваші рецептори, то ваша печінка вам буде вдячна. Наприклад, рукола, цибулька, чесник – це те, що вам буде допомагати, і вашій печінці буде допомагати очищати певні токсини, переробляти їх простіше, швидше і з меншою затратою енергії. Тому, будь ласка, прямо зараз зробіть цей правильний висновок і активуйтеся в цьому напрямку. Добре? Домовились? Під пунктом номер 8 я хочу зробити дуже простий маневр активації вашого тіла. Це будуть ягоди. Ягоди при можливості можна використовувати заморожені, можна використовувати живі свіжі ягоди, оскільки зараз попереду період, коли вони будуть доступні. Ви зможете собі їх використовувати, долучаючи до різних інгредієнтів, які я оголосив вище. Цей пункт важливий, оскільки ягоди, вони мають в собі велику кількість вітамінів, мінералів, також антиоксидантів. Можна сказати, маленька концентраційна бомба цих чудових речей. Тому, будь ласка, якщо ви долучите ягоди, звісно, переїдати ягоди не варто. Зберігайте баланс, зберігайте адекватність, зберігайте любов до себе і балансуйте з іншими нутрієнтами. Також хочу наголосити, що ці пункти, які я зараз оголошую, їх треба балансувати, добре? Адекватність завжди буде на вашій стороні. Ви любите себе, я це знаю, якщо ви любите себе, поважайте себе зі всіх сторін, тобто допомагайте собі психологічно, з точки зору харчування, також з точки зору продуктів, балансуйте. Балансуйте і балансуйте. Домовились? Під номером 9 я хочу наголосити, щоб ви вимкнули з вашого раціону продукти, які можуть бути антинутрієнтами, або зменшили їх кількість споживання. Наприклад, рис, та ж сама гречка, сочевиця, різні бобові, тобто вони в певній мірі є антинутрієнтами. Зберігайте спокій, не споживаючи цих продуктів. Плюс ми їх дуже-дуже клопіткою працею розварюємо, піднімаємо їхній глікемічний інсуліновий індекс. А що таке інсуліновий глікемічний індекс? Це ті індекси, які показують, наскільки швидко піднімається глюкоза в крові та інсулін. Відповідно, коли ви приготували гречку і вона не хрумтить вас у роті, значить ви зробили все можливе, щоб вона була максимально непридатна до споживання. А в більшості ми так і готуємо, тому що хто буде їсти гречку, яка підхрущує? Ми взагалі облінилися, ми не хочемо нічого жувати. Тут потрібно прийняти рішення, що ви це робите для себе, і якщо ви вимкнете ці продукти або зменшите їх кількість, або зробите так, щоб ці продукти готувалися зовсім трішки, або вимочувалися в воді і хрустіли у вас у роті, коли ви їх їсте, тоді це буде кардинально прикольний результат. Це я вам обіцяю. Насправді важко в це повірити, і є деякі пункти, з якими можете сказати: ого, це дуже важко. Ні, все йде по працюючій стратегії, все йде по досвіду, по практиці. Тому, будь ласка, якщо ви зараз почнете це змінювати, ви активуєтесь, і ваш антистрес буде дуже-дуже-дуже стабільний. Ви будете спокійніші, ви ментально будете розслаблені, у вас будуть приходити думки, де ви в релаксі, де ви з вашими рідними та близькими в підтримці, і ви будете це транслювати. Інші люди будуть біля вас спокійні. Чи не того ви бажаєте? Увага, як обіцяв, бонус для тих, хто додивився до цього моменту. Під номером 2 це буде простий бонус саме руханок. Саме тої активності, яка за короткий проміжок часу, від 3 до 5 хвилин, зможе вам допомогти підняти гормони, які необхідні, та позбутися гормону кортизолу. Це дуже необхідно. Інколи в нас немає часу, інколи ми дуже зайняті психологічно, не маємо якоїсь активності, навіть не хочемо нічого робити. Це нормально. Заспокойтесь, ви такі, як всі. Все гаразд. Це момент того, що гормони, які піднялись у вас стресові, починають давити, починають перешкоджати вам. Тому, будь ласка, зараз в цей момент вам важливо подивитися в коментарях або в описі відео. Там є три лінки на руханки, які ви можете повторювати 3-5 хвилин, і активуватися. Зробити так, що ваше тіло буде мати гормони, які боротимуться зі стресом. Можливо, ви чули, в нашому тілі є гормони, які контролюють один одного. Наприклад, як глюкагон і інсулін. Так само відбувається з гормонами стресу. Нам потрібно допомогти тим гормонам, які чистять ваш стрес, прийти. Але щоб вони прийшли, треба їх застимулювати. А щоб їх застимулювати, потрібно тренування. Це буде своєрідна стимуляція ендорфінів. Тому будьте готові, що ви будете ще й з усмішкою. Переходьте прямо зараз, дивіться по лінках, відкрийте собі ці вкладки та збережіть їх. І пробуйте тренуватися прямо зараз. Ну, добре-добре, ще тоді скажу один маленький бонус, який обіцяв на початку відео. Це про три ментальні хитрості. Тобто, що таке ментальна хитрість? Наш мозок здатний потрапляти в певну пастку. І ми потребуємо, як ніколи, підтримки нашого тіла, нашої свідомості, щоб підтримати наш мозок. Тому що він попадає в замкнуте коло і завжди по кругу його носить. Він потрапляє туди, заходить і дивиться, що йому тут комфортно, стимулює ті ж самі гормони і постійно його водить вліво та вправо. Тому зараз я хочу, щоб ви три психологічні хитрості використали, ось ці, які зараз вам скажу. Це буде ментальний
релакс для вашого тіла. Перше, коли ви лягаєте спати, просто перед тим, як будете йти до сну, згадуйте ваш дитячий період, підлітковий період, де ви приїжджали до бабусі або до дідуся у селище, де ви приїжджали з мамою на купання городу, у вас була квітка, ви там починали святкувати посадження картоплі і тому подібне, так? Де ви відчували себе щасливим, де ви зустрічалися з тими друзями, з якими дуже хотіли зустрітись, де ви були емоційно піднесені, де ви це все от просто проживали і от пам'ятаєте до сьогодні в тих деталях, які дуже важко відтранслювати. Тобто ваше емоційно, гормональне, психологічне становище в той момент було настільки класним, що ви це запам'ятали, ви не можете цього забути. Згадуйте це, поринайтесь туди, прогулюйтесь там, будьте там, і ви відчуєте, як ці гормони заміняються ваші старі, стресові, на нові, на чисті, які у вас були колись у дитинстві. Спробуйте. Тепер під номером 2 скажу так, що потрібно розширити діапазон візуального погляду. Наприклад, ми прокидаємось зранку, вмикаємо зразу новини, вмикаємо Facebook, YouTube, Instagram. Ми повертаємось до нас самих, які ми були раніше. Ми повертаємося автоматично до тих, кого ми були вчора. Те все стабільно, тобто ми дивимося на нас, ага, це я, це, значить, моя сторінка Facebook, це мої новини, це мої друзі, ага, тут, значить, все погано, тут, значить, все добре. І ви повертаєтесь в той самий такий фонтан гормонів. Спробуйте трішки по-інакшому прожити хоча б один день, коли ви прокинулися, сказали собі, я хочу взяти телефон, це шаблонка, так, треба його відкласти. Відкладаєте телефон, блін, а чим зайнятися, скучно, так, починаєте щось писати, починаєте щось творити, починаєте щось записувати, це буде стимуляція. Тоді ви відчуєте, що цей день прожитий зовсім по-інакшому, і ваш мозок скаже, ей, що трапилось? І він буде виділяти ті гормони, які раніше не виділяв. Ви будете відчувати себе по-інакшому. А ці гормони, як правило, це є антистресові гормони. Тому що ваша реакція як плавно переходить в виділення гормонів. Тому ваш мозок на подразники зовні викликає всередині зовсім інший емоційний стан. Тому, будь ласка, використовуйте цю техніку. Я сам вчуся її використовувати, але вона бомбово працює. Я сподіваюся, що ти використав. До речі, напиши, будь ласка, в коментарі, яка з технік із продуктів тобі найбільше подобається. От до того моменту, доки ми зараз дійшли, напиши в коментарях, що тобі найбільше імпонує. Для мене це дуже важливо знати, тому що подивимось, хто на що зараз робить акценти. Давайте попрослідкуємо за цим. І останній пункт, бонусний, остання ментальна хитрість – спілкування з людьми, які бачать більше позитиву, чим ти. Насправді ми звикли спілкуватися з людьми, які бачать негатив, так само, як ми його бачимо, які постійно в стресі, в апатії. Чому? Тому що вони нас підтримують у цьому. Це буде важко подолати, цей пункт буде важкий для подолання насправді, тому що коли ти виходиш і спілкуєшся з людьми, які позитивніше дивляться на світ за тебе, ти будеш відволікатися і казати, блін, щось не так в цьому житті, значить, щось я пропустив. Ця людина, вона дивиться трішки по-інакшому, під іншою призмою, навіть на негативні ситуації вона дивиться позитивно. Це дуже важкий стимул вам рости. Тобто, якщо мозок буде супротивлятися, ви будете, значить, рости пришвидшено. Це буде гіперпіднесення, це буде гіпертрансформація, це буде, знаєте, така телепортація вас в зовсім іншу свідомість, а там зовсім інший фонтан гормонів. Тому, будь ласка, якщо ви готові перейти на такий шлях, знайдіть собі людей, з якими можна комунікувати, які бачать ситуацію довкола, ситуацію в своєму житті, в своїй родині, в своїх сімейних відносинах, в своїх родинних відносинах по-інакшому. Вони дивляться на це все більш позитивно, тобто вони ментально вже сильні, сталі люди. Поспілкуйтеся з ними хоча б день, два, три, і ви відчуєте, як міняється зовнішній ваш світ. Ви будете відчувати антистрес просто кожного класного та бадьорого ранку. На фоні цих всіх рекомендації. З вами був євродієтолог Ростислав Романів. Якщо вас цікавить інформація про приватні консультації або мій супровід персональний, можете звертатися унизу, є спеціальні пропозиції. А я на цій ноті з вами прощаюся і бажаю, щоб кожен з вас зберігав спокій та любив себе в першу чергу, оскільки від вас залежить, якою буде наша країна, якою буде наша нація, якими будемо по цілому світу. Дякую вам. Слава Україні!